тут Ганна Йонівна влітку запалює пічку, щоб щось приготувати або підігріти, тому що в хаті дуже жарко літом. На жаль, в неї електропроводка така, що підключити щось, та й немає плитки електричної. От, на жаль, такий кам'яний вік. Ось дровами палить тут влітку. Коли я познайомилася з пані Ганією, найбільше мене вразила її вишивки, звісно, що вона була дуже чепурна, завжди така охайна, завжди все таке кольорове. Ось цих килимів, вона говорила, 12 штук по всій Україні є, а ще і в Канаді є, і в Америці. Це все сама вона руками робила. Я не можу розчитатися, я не можу замістити, щоб пирога спити. Катю, але вдалося. Так. Не переживаю, я робила, не для себе, я робила, не для нашої неньки України. А як звати? Зорка. Ай, Зорка, хороша Зорка, отак. Я була пастух, корови пасла. Я вельми хотіла вчитися на швейну. Та і батько каже на мене, Ганю. Будеш ти, продамо корову, купимо машинку, та й будеш вчити. Я кажу, я так не навчусь, мені треба кулакувати. А Сергій каже, хай нам не прийде в золоту роту. От як я пішла, більше не вернулась. Як привели мене в КПЗ сюди в ковбі, я таких слів не чула. Хватає, зуби вражать. Ти сяка, ти така. Ну, як, пані, що робити не можу. Руки назад. Є в морду. Ти, сука, бандерівська, говори. Є схрони, є оружня. Я кажу, я вдома вийшов. Врєш, за тобою ми смотрели. Нам такі тортури робили, щоб вам діти не розказати. Ото тільки записку до каменя і перекидає в зону. Оцей Павло Буцюхівський, як знав, що я не. Ну і просить подійти до зони. А я в тому шлюбі вино 14 на спині з такими номерами. Дивіться на мене, я його не послухаю. А що каже? То ти, Ганя Смолишина. Кажу я, а я трохи, мов Павло, а ми ж недалеко. Ти знаєш, що нас так розрисували, що ми не познаємо на другу. Настройка і вік. Кран один ходить. Розтвор через запрет зону в нашу зону, той ковш. Що ж бере робить Павло? Плантує в той баню мішки рудинні. Лягає туди замість розтвору і перекидає в його нашу ворога народу. Що я пережила тут, то хай Бог милує та сухрани, то мене вивозили з дитиною і з матерію в Дніпропетровськ, не дати тут жити. Вернули ми з Дніпропетровська. Нема де бути. Сестра вже хату перевезла на друге місце. Ну де кудітись, сусід оцей каже. Ідіте в печку до мене. То ми валялися в людей. То в тій хатині, що там на вогу. То в цього чоловіка. Я пішла до Яркіїв. То я спала з коровами в жовтих яслах. Не хочу нічого на тій коробці, як поїхала на коробці, а одна там така
аж така. Як я цих бендер ненавіжу. А він і дає. На мене дає потірки. А я її спопину. Кажу, ах, ти кажу, негодяйка. На чий землі, чий хліб їстиш, не бандерусь. А я мечу час. Так, да, вона весь час цим займається. Да.